Інколи трапляється ситуація, коли платник податків сплачує податки на не той рахунок або за неправильними реквізитами. В цьому відео розказую, як виправити цю ситуацію. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору правильно побудувати їхній бізнес. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні консультації, обов'язково підписуйся на мій канал. Контакти для запиту за послугами чи консультацією до мене є тут на цьому відео. На жаль, на практиці податкова досить часто міняє рахунки для сплати податків. Відповідно, це впливає на те, що підприємці просто путаються і платять податки на неправильний рахунок. У зв'язку з цим виникає податковий борг, тому що податки зарахувалися на неправильний рахунок, відповідно, податкова їх не змогла побачити і зарахувати. Для платників єдиного податку, якщо вони протягом 2 кварталів мають податковий борг, то податкова має право позбавити статусу платника єдиного податку аж на 12 календарних місяців. Санкція досить неприємна. Для платників на загальній системі такої санкції нема, проте росте пеня, що теж, в принципі, неприємно. До речі, я на своєму каналі вже зняв відео про те, яких податків чекати ФОПу у 2020 році. Якщо тобі це актуально дізнатися, обов'язково переглянь те відео, посилання я залишу в анотації. Насправді, оцю от проблему з несплатою податків на неправильний рахунок, а також по неправильних реквізитах, досить легко визначити та попередити. Для цього є сайт кабінету платника податків, на нього можна зайти за допомогою електронно-цифрового підпису, а також побачити там свою картку, в яку ви платите податки, та реквізити рахунків податкової для сплати податків. Посилання на цей сайт я залишу в описі під відео. Після того, коли ти зайшов в кабінет платника податків під своїм іменем за допомогою електронно-цифрового підпису, зліва в меню є вкладка «Стан розрахунків з бюджетом». Саме в цій вкладці «Стан розрахунків з бюджетом» можна подивитися реквізити податкової, куди платити податок. Можна нажати на кнопку «Сплатити податок» і тебе зразу перекине на спосіб оплати. А також можна подивитися, скільки ти податків вже сплатив. А якщо в тебе є якесь пеня чи штрафи, то там буде писати, скільки ти зобов'язаний сплатити пені чи штраф. До речі, якщо ти вже користуєшся кабінетом платника податків, то ти там з легкістю можеш здати звіти в електронному вигляді. Спеціально для тебе я підготував інструкцію про те, як здати звіт в електронному вигляді для фізичної особи-підприємця на спрощеній системі оподаткування. Посилання на цю інструкцію з ілюстраціями я залишу в описі під цим відео. Варто знати, якщо ти сплатив податки на правильний рахунок, то вони в стані розрахунку з бюджетом повинні появитися протягом 10 днів. Якщо вони там не появляються, то слід зв'язатися з податковою та дізнатися, куди пішли твої кошти. Навіть якщо твої кошти пішли не туди, то доцільно в податкову написати заяву про перерахунок коштів на твій рахунок. Для цього подаєш таку заяву в податкову. Податкова, в свою чергу, повідомляє Державне казначейство. Державне казначейство робить перекидку коштів на правильний рахунок, і вони зараховуються тобі як сплачені податки. Відповідно, в тебе перестає рости податковий борг. Проте в такому випадку потрібно пам'ятати, що якщо твої кошти пішли не на той рахунок, то може нарахуватися пеня. Її потрібно буде доплатити. Особливу увагу зверну на те, що податки мають сплачуватися саме від вашого імені по вашому призначенню платежу, там зірочка, 101 зірочка, ваш ідентифікаційний код і всі ці нюанси. Вони мають бути враховані. Деколи на практиці трапляється така ситуація, коли через інтернет-банкінг, наприклад, Приват24 замість тебе податок платить інша особа. В такому випадку обов'язково потрібно змінити ім'я платника. Якщо ім'я платника не буде змінено, то податок знову ж таки не зарахується на твій рахунок і в тебе буде рости податковий борг. Насправді, судова практика трошки відмінна від податкової практики, і суди вважають, що якщо ти сплатив податок перед державою, проте навіть не на той рахунок, все одно вважається, що податки сплачені, на підставі цього не можна нараховувати податковий борг. Хоча податкова, в принципі, ці судові аргументи не враховує, оскільки реально не може адмініструвати податки, які були сплачені по інших рахунках. В зв'язку з цим, до речі, вже прийнято закон створити один рахунок для сплати податків. В майбутньому це буде діяти. І, скоріш за все, таких путань відбуватися не буде. Насправді, саме тому поки що контролюйте правильність сплати своїх податків за допомогою кабінету платника податків, посилання я залишу в описі під цим відео. Якщо тобі потрібен юридичний супровід твого бізнесу або бухгалтерський супровід твого бізнесу, контакти для запиту є тут на відео. Також, якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши їх в коментарі, я постараюсь відповісти. Обов'язково постав цьому відео лайк, підпишись на мій канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, розкажи про мої відео своїм друзям, а також переглянь інші відео, що є на моєму каналі.